Папа, нашим покликанням є палати, а не згаснути, як попіл. Великий піст полягає в тому, щоб наново відкрити, що ми покликані бути палаючим полум'ям, а не попелом, що гасне, що ми призначені до свободи дітей, а не до рабства речей. На цьому наголосив папа Франциск, проповідуючи під час святої меси з нагоди початку Великого посту. Увечері 6 березня 2019 року він, згідно з давнім звичаєм, прибув на Авентийський пагорб Риму, аби розпочати цей період літургійного року разом з монашими спільнотами. Богослужіння розпочалося у Бенедиктинській базиліці Свято того Ансельмано, з якої учасники молитви прийшли покаянною ходою до базиліки Святої Сабіни. Там Святіший Отець очолив євхаристійне богослужіння з обрядами попільної середи. У Мукачеві на Закарпатті відкрили і освятили пам'ятник Святому Мартину. На центральній площі Кирила і Мефодія, неподалік Кафедрального собору Святого Мартина, у Мукачеві на Закарпатті відбулось урочисте відкриття й екуменічне освячення монументальної скульптурної композиції на честь покровителя міста, парафії та дієцезії Святого Мартина Турського. У урочистості взяли участь представники духовенства найбільших конфесій Мукачева, зокрема настоятель катедри, отець Роман Шнеп, міський голова Андрій Балога, меценат проекту, депутат облради Михайло Кіш, мешканці міста. Композицію створили скульптори Стефан Федорин і Микола Гурмак. Матеріал постаменту – травертин. Скульптурна композиція, яка важить понад 33 тонни і заввишки понад 4 метри, зроблена з бронзи. Виготовлено пам'ятник у Мукачеві. Нові статистичні дані про католицьку церкву. Цими днями в книгарнях та бібліотеках з'явиться Антуаніо Понтіфіко 2019 та щорічник статистики церкви за 2017 рік, видані у Ватиканській друкарні. Читаючи цю книгу, можна дізнатися про деякі зміни в житті церкви у світі, починаючи від 2018 року. Протягом цього періоду було засновано 4 дієцезії, одна дієцезія була піднесена до рівня митрополитчого осідку. 4 апостольські екзархати стали єпархіями і одна апостольська адміністрація дієцезією. Серед населення землі, що налічує 7 мільярдів 408 мільйонів людей, нараховується 1 мільярд 313 хрещених католиків, що становлять 17,7 розподілених на різних континентах. 48,5% всіх католиків проживають в Америці, 21,8% в Європі, 17,8% в Африці, 11,1% в Азії та 0,8% в Океанії. Від 2016 до 2017 року кількість католиків у світі зросла на 1,1%. Показник приросту в Африці становить плюс 2,5%, Азії плюс 1,5%, Америці плюс 0,96%, а в Європі спостерігається ледь помітне збільшення кількості католиків плюс 0,1%. Зустріч із душпастерями, родин і волонтерами у Львові. У межах року святості подружжя та сім'ї в митрополитчій курії Львівської архідієцезії відбулася зустріч з духовенством, відповідальним за душпастерство родин і волонтерами. Зустріч розпочалася зі служби Божої, яку очолив митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький. У митрополитчій бібліотеці учасників зустрічі привітав директор відділу душпастерства подружжів отець Яцек Коцур. Також зі словами присутніх звернувся архієпископ Мечислав Мокшицький, який подякував священникам, черницям і Мар'янам за ревну духовну опіку над подружжями і сім'ями і вручив їм відповідні декрети. Після конференції, яку виголосив отець Роман Лава, відбулася дискусія. Зустріч завершилася вервицею до Божого милосердя. У Ватикані відбудеться міжнародна конференція про релігії та цілі сталого розвитку. У Ватиканському прес-центрі відбулася презентація міжнародної конференції «Релігії та цілі сталого розвитку». Прислухатися до волання землі та бідних, що у березні проходитиме у Ватикані. Виступаючи під час прес-конференції, префект дикастерії служіння цілісному розвитку людини кардинал Пітер Тарксон зазначив, що мета заходу полягає в тому, аби наголосити на нагальності здійснення 17 цілей сталого розвитку, ухвалених 190 країнами, та зосередити моральну силу релігії є на її втіленні. За його словами, для того, аби відповісти на волання землі та бідних, потрібно застосувати комплексний підхід, беручи до уваги різні верстви суспільства, черпаючи знання з культурного надбання різних народів, їхнього мистецтва, поезії, їхнього внутрішнього життя та духовності. Доповідач зазначив, що 8 з 10 людей у світі сповідують ту чи іншу релігію, і це величезний потенціал для того, аби випромінювати силу любові, що зможе перетворити світ
відповідаючи на страждання землі і мільярдів людей, які не мають доступу до харчів, помешкання, праці, які зазнають найбільшої шкоди внаслідок кліматичних змін.